провів сьогодні виїзну нараду у Рахові. Спільно з місцевою владою, представниками Львівської залізниці, Держмитної служби та Держприкордонслужби у Закарпатській області обговорили перспективи запуску потягів сполученням Ужгород-Івано-Франківськ через Рахів. Особливість маршруту полягає в тому, що близько 30 кілометрів колії у напрямку Прикарпаття лежить через територію Румунії. Важливо було обговорити технічні та логістичні можливості, пропускну здатність завданої ділянки, аби маршрут міг запрацювати якомога швидше. Це дозволить полегшити сполучення між регіонами, сприяти комфорту громадян у питанні планування поїздок до сусідніх областей, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.